ви себе почуваєте? Так важко сказати, поки що якось, наче тут, що там, не знаю, що сказати. Пожалуйста, не надо, пожалуйста. Парамедик? Аеророзвідка. О, пташки. Ну, з поверненням мотелик. Слава Україні. Героям слава. Ще Ліль, цікавлять, в принципі, будь-які деталі там. Був один росіянин і називали його старшой. Тоха. 8-9 тижнів. Слухай, Лілька, можна заявити про воєнний злочин? Я буду поруч. Це що? Ліль, третій Майдан вже мирним не буде, січеш? Леворд.